законопроект, який ми розглядали перед цим, і цей законопроект покликані вирішити ряд надзвичайно важливих питань для майбутнього тих дітей, які, на жаль, потрапили в ситуацію, де їхні батьки не можуть знайти між собою порозуміння і спільної відповідальності за майбутнє дитини, яку вони привели на цей світ. Тому якщо минулий законопроект у нас дозволяв забезпечити питання матеріального характеру, а саме у випадку, навіть якщо хтось з подружжя ухиляється від виплати аліментів, але його життя і спосіб життя свідчить про те, що гроші в нього є, банально, якщо він відпочиває на дорогих курортах, купує собі дорогі речі, машини, і при цьому показує в суді, що в нього нуль доходів, які він може віддати на дитину, то держава зобов'язана через суд спонукати такого безвідповідального батька все-таки витратити частину своїх заощаджень на виховання дитини і нарешті забезпечити належний рівень захисту прав дітей, які попали в ситуацію, де їхні батьки розлучаються.